Президент України Володимир Зеленський заявив, що військовий стан в Україні введуть лише в разі повномасштабного нападу Росії. Про це він розповів на спільному брифінгу з президентом Естонії Аларом Карісом. Також гарант зазначив, що Україна не розглядатиме вимогу ватажків терористів ЛДНР відвести війська з Донеччини і Луганщини. Ми віримо в те, що війни не буде потужної проти України і не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. Якщо буде, буде запроваджений військовий стан. І реакція на прохання відвести українські війська, ватажки ОРДЛО просили. А хто просив? Ватажки невизнаних республік. Ми з ними не спілкуємось, ми не розуміємо, хто це. Тим часом США, НАТО та ЄС засудили рішення Путіна про визнання ДНР та ЛНР та введення туди російських військ. Посол США в ООН Лінда Томас-Грінфілд заявила, що Путін на цьому не зупиниться. Вашингтон попередив, що у вівторок оголосять нові санкції. Держсекретар США Ентоні Блінкен назвав вчинок Путіна передбачуваним ганебним актом. Дуже сильно вдарити по Росії цільовими санкціями і застосувати жорсткіші заходи у разі повномасштабного вторгнення заприсяглася і Великобританія.